Зустрічай Зест. Круті вітаміни, супербаланс. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня система роздільного вивільнення. Зазвичай офіційні інтерв'ю вищого військово-політичного керівництва будь-якої країни актуальні лише короткий час. А потім забуваються, адже з'являються нові інфоприводи. Зовсім інша історія – інтерв'ю керівництва воюючої країни, записані під час війни. Тут вже кожне слово і відповідь стають не просто цитатами, а світовою історією. Саме спираючись на інтерв'ю воєнного часу, історики описуватимуть наш воєнний період для наступних поколінь. Ми залишаємось точно, ми захищаємо, так. Саме ці цитати потраплять до підручників історії у всьому світі. Якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Ми готували інтерв'ю для фільму «Рік» з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це були дуже складні в організації зйомки. Все, далі знімати не можна. Адже кожен із героїв – людина, яка керує обороною країни і не має вільного часу. Для того, щоб знайти час на інтерв'ю, ми за вами вже сутки їздимо. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Кожного з них намагаються вбити. Інакше кажучи, матеріал унікальний. При цьому багато надважливих відповідей та історичних фактів не потрапили у фільм, бо інакше він був би 10-годинний. Ми не маємо права залишати таке надважливе відео в архівах. І зараз показуємо те, що лишилось за кадром. Можемо? Плюс? Що може змусити Буданова плакати? Ну, мені боляче. Як Резніков літав до Білорусі на перемовини з Росією, розуміючи, що може не повернутися. Ми через окуповану частину до них заїдемо. Кого із російських військових поважає Залужний? Це сильний ворог. У чому СБУ випереджає світові спецслужби? Самі топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. Що ще є у тому місці, де президент мешкає з початку повномасштабної війни? Всі символи перемоги мені хтось давав. Користуватись на час або назавжди. Як ми потрапили у спецпотяг до президента? І взагалі, цей потяг кудись їхав? Чи, як кажуть коментатори в інтернеті, просто стояв у депо? Дивіться найцікавіші моменти, які не потрапили до фільму «Рік». Інтерв'ю, які допоможуть написати нашу історію. Коли ми працювали над фільмом «Рік», це інтерв'ю здавалось чимось неможливим. Від початку повномасштабного вторгнення лише 2 світовим виданням вдалося отримати коментарі від цієї легендарної людини. В друкованому вигляді. Нам випала честь записати перше відеоінтерв'ю з Валерієм Залужним за час повномасштабної війни. Цей генерал став символом незламності українського народу. А про його військовий талант тепер говорить увесь світ. На цю зустріч особисто я чекав цілий рік. Валерію Федоровичу, бажаю здоров'я. Дякую за зустріч. Вам дякую. Рік війни. Але ви тут, у своєму кабінеті, в Генштабі. Як ми вистояли цей рік? Дім, по-перше, почнемо з того, що в цьому кабінеті я буваю дуже і дуже рідко. І це дуже чудово, що тут майже нічого не змінилося. Від 24 лютого навіть запах залишився той же, який тут був. Якщо казати про таке цікаве питання, як ми вистояли, то для мене, як для військового, це питання трошки незвичне і, мабуть, навіть трошки неприємне. Чому? Тому що я, принаймні, дуже часто про це казав у своїх нечисленних інтерв'ю, про те, що основні враження для мене були влітку 2014 року. Саме тоді почалася війна особисто для мене. І саме тоді війна розпочалася і для кадрових військових, з якими ми розпочинали і цю війну більш, скажімо так, широкомасштабну. Але вона для нас тривала рівно 8 років до 24 лютого, коли змінилися її масштаби. Тому казати про те, що щось було незвично і щось запам'яталося таке прям, що відклалося в серці, то, мабуть, ні. Збільшилося роботи, збільшилося відповідальності, збільшилася напруженість, звісно. Але 8 років ми це робили, 8 років ми воювали, 8 років ми, принаймні, морально
були готові до того, щоб ворога вбивати, а не чекати, що він заспокоїться і лишить нас спокій. Ці 8 років багато нам дали в плані підготовки до повномасштабного вторгнення. Саме у ці 8 років війни закалили нас і навчили воювати, чого, відповідно, росіяни від нас не очікували. Але це була для нас школа. Фактично, ми готувалися, можна сказати, і морально, і фізично всі 8 років. Як йшла ця війна, яка називалася антитерористична операція, потім операція Об'єднаних сил, але це була війна. Там гинули люди, там загинуло дуже багато людей. Там люди калічилися, там люди отримували поранення. Там Україна втрачала свої території. Ви сказали зараз про втрати, і не можу не запитати, як ви з цим живете. І приведу невеличкий свій досвід. Ви, напевно, знаєте Павла Федосенка, 92-га бригада. Мені пощастило працювати разом з ними, знімати сюжети. І кожної ночі, коли Павло та його бійці вечеряли, вони кожного дня пригадували поіменно загиблих в цей день героїв. І це було просто моторошно. Ось ми там працювали у квітні 2 тижні, і кожен вечір нові втрати, і Павел поіменно називав. У вас кожен день набагато більше імен людей, яких ви знали особисто, і ці люди, на жаль, загиблі. Я, перш за все, Діма, нормальна людина із абсолютно нормальним серцем. І те, що емоції в обличчі і в поведінці не видають, скажімо так, цього людського болю, перш за все, це ще нічого не значить. Насправді, серце воно відчуває це дуже і дуже болісно. І навіть зараз мені, скажімо так, чесно, не хотілося б згадувати ті ім'я, які закарбувалися в пам'яті. Я завжди повертаюся до телефонної книги, де я бачу просто дуже багатько фамілій, яких уже немає, і немає просто, скажімо так, сил, що зробити цим записом в телефонній книзі. Мабуть, я ще не готовий до цього. Колись я, мабуть, це зроблю для того, щоб видалити цю людину із телефону назавжди, але, мабуть, не вийде видалити це з пам'яті, із свого серця. Це дуже важко. І всіма нормальними людьми це сприймається дуже і дуже погано. Війна – це дуже погана справа. Особисто ви плакали за цю війну? Скажу так, будучи головнокомандувачем, мені не хочеться признаватися в якихось там слабкостях, але знову ж таки повторюся, я людина. Один раз я плакав, коли мама шукала свого сина. А він був пілотом вертольота і літав в Маріуполь. Ще на той момент, поки я з нею переписувався, в мене була надія, що все ж таки він живий і все буде добре. І в один момент мені вже доповіли про те, що, на жаль, він загинув, його немає. І я вимушений був якось з мамою прояснити цю ситуацію. Тому що мама прислала мені смс його. Тобто він перед вилітом написав смс про те, що він патріот. Що навіть як його не стане, щоб він хоче, щоб ви знали, що він нормальна людина. І коли я намагався з мамою якось це питання обсудити, мене сил не хватило. А ви пам'ятаєте ім'я цього бійця? Пам'ятаю, але не буду казати. Їх прийдеться називати дуже багатько. Вони всі цього стоять. Я, звичайно, не так, як ви, часто стикаюсь з тим, але навіть під час інтерв'ю, час від часу, ти запам'ятовуєш людину. Я пам'ятаю, наприклад, Харків, Олександр Чабан, 92-га бригада. Ми зробили інтерв'ю, і так само за тиждень чи за 2 смс-ка він загинув. І я не знаю чому. Я бачив цю людину 40 хвилин у житті, і я 3 дні не мог забути, і були сльози на очах. Я не можу зрозуміти, як ви це переживаєте все, кожного дня отримуючи сотні смс-ок. Погано. Погано і важко. Але що робити? Тобто весь світ бачить вас і називає залізним генералом, а я бачу зараз дуже чутливу
і людяну людину, якщо так можна сказати? Якщо воно таке є, це дуже добре. Чому вони на нас напали? Відповідь дуже проста. Стратегічною ціллю, як на мою думку, Російської Федерації полягала в тому, щоб знищити українську державність як таку. Мабуть, вони розраховували про те, що зайдуть організованими колонами, люди зустрілися з хлібом і сіллю, і на цьому українська державність закінчилась. Коли українці почали супротив, коли українці почали захищатися, то станом на сьогоднішній день вони свідомо із Російської Федерації їдуть сюди, щоб свідомо вбивати саме українців, саме вбивати. І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Бо вони прийшли свідомо, несуть зараз там шалені втрати, в тому числі там на Донецькому оперативному напрямку і в районі Бахмута, але все рівно йдуть вбивати українців. Це їхня мета. Дивно, що це відбувається в 21 столітті. Дивно, що це відбувається в ту епоху, коли розвинута наука, коли ще в пам'яті є діди і баби, які пережили це все під час Другої світової війни. І незважаючи на це, вони йдуть вбивати свідомо українців. Але пригадуючи вашу ж цитату, ми будемо воювати до останньої краплі крові. Інакше вб'ють нас. Виходу іншого немає. Все просто. А як ворог формував плани повномасштабного вторгнення? Російська Федерація – це країна, де воєнна наука, я вважаю, що розвинена на досить високому і високому рівні. Відповідно, підходячи до такого питання, як здійснення повномасштабної агресії проти України, підготовка до нього і планування цих заходів здійснювалося комплексно, які стосуються всіх сфер діяльності Збройних сил Російської Федерації. Повірте мені, я в цьому впевнений. Планувалася ця операція досить і досить детально. Навіть угруповання військ, які готувалися до ведення наступальних дій, вони декілька разів помінялися. Так вони ж також проводили навчання, також проводили співвідношення і бачили, що такий варіант не підійде. Після цього відбувалася заміна і далі планувалися наступні кроки з тими частинами, які прибували. Це і нас, по-перше, заплутувало і давало можливість їм обрати найбільш ефективний результат. Напередодні весь світ казав про майбутнє вторгнення. Чи є зараз такі речі, які тоді не можна було озвучувати, а зараз ми зможемо сказати про підготовку до повномасштабного вторгнення? Я в голові аналізував всі можливі дії. Мені інколи ставало дуже важко. Але все це спонукало мене, і мій колектив, і Генеральний штаб, в тому числі командувачів, шукати варіанти, яким чином саме діяти в таких умовах. Коли це буде переважаючий противник, коли це буде наступ майже з усіх напрямків, і він буде досить потужний і досить стрімкий. Десь на кінець лютого, мабуть, ми вже вичерпали усі, скажімо так, можливості із нашої фантазії, що можна було зробити ще. Тобто ми щось робили, потім перевіряли, наскільки воно ефективно. Приходили до висновку, що це рішення не є ефективним, воно мінялося. Знову відпрацювання повного комплексу, знову оцінка, знову негативний результат. І таким чином прийшли до того, що є. Це був величезний комплекс заходів, величезне було напруження людей, які в цьому участь приймали. У нас військові частини, бригади насамперед могли переміститися від Закарпаття в Київську область, в Херсонській області і врешті-решт опинитися в Одеській області. Проведено великий комплекс навчань і не один, який дозволив нам повністю змінити конфігурацію протиповітряної оборони, внаслідок чого зберегти цей потенціал, який він зберігається ще до сих пір. Це був проведений величезний комплекс заходів. Ми колись зможемо про нього розповісти більш детально. Тобто ви переміщували техніку, ППО. Так. А як ви зробили це, що люди не помічали? Значить, зробив добре. В нічний час? Звісно, так. Інша інформація секретна? Діма, звісно, вона секретна. Ми проводили в
такі, в дуже великій, скажімо так, тайні. Збройні сили України більшою частиною знаходилися в операції Об'єднаних сил, а меншою частиною відновлювали боєздатність в пунктах постійної дислокації в основному. І нам приходилося цю конфігурацію, саме по території України без операції Об'єднаних сил декілька разів змінити. Це вчора скажу, що це поки що казати про це детально немає просто сенсу. Має бути комплексний результат перемоги, а потім аналіз уже всього, що відбувалося. Які були 24 числа ваші перші кроки, перші накази, перші рішення? Тим ти, мабуть, тебе розочарую, якщо ти чекаєш у тому, що тут, таким великим пафосом там відбувалися величезні накази. Зрозуміло з військових, тому що для нас війна і так йшла. Цей день мені запам'ятався буквально такими двома цікавими моментами. Перший момент – це був те, що буквально, коли це все розпочалося, я обдзвонив кожного командуючого, який відповідав за ту чи іншу ділянку, або я йому казав, що почалося. Він мені каже, я зрозумів. Або командувач мені доповідав про те, що вже якісь дії розпочалися, що він виконує. Це було дуже-дуже коротко. А я казав, тримайся, ти знаєш, що робити. І другий момент, який мені запам'ятався, про який, мабуть, теж я коли-небудь розкажу, це я буквально о 5 годині ранку отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна. Дзвінок був за кордону, і ця людина попросила мене вибачення. Оце я запам'ятав. І далі почалася звичайна командирська робота, звичайні командирські будні. З безсонними ночами, із нервами, куча речей цьому притаманних, але це вже була, скажімо так, звичайна чоловіча робота. Якщо можна, уточнення стосовно цього дзвінка. Я розкажу про це після перемоги. Не хочу просто зашкодити цій людині. Людина попросила мене вибачення. Пригадуючи перші дні, ми бачили ці колони, десятки кілометрів, і це було психологічно так важко і страшно. Але зараз повертаєшся на рік назад і розумієш, що, мабуть, це була картинка. Хочу сказати про те, що не потрібно так досить поверхньо відноситися до діяльності Збройних сил Російської Федерації. Все ж таки, вони завдали нам суттєвої шкоди і продовжують завдавати, і щоденно гинуть наші люди. Але, знову ж таки, разом з тим, нам необхідно було аналізувати і передбачати їхній майбутній порядок дій і якимось чином готуватися до цього. Всі знають, Росія – найбільша країна у світі, Україна в 30 разів менше, сили нерівні, так, якщо зважувати просто. От така велика різниця в розмірах, у фінансуванні, у забезпеченні, у кількості техніки. Цей весь комплекс навчань, який ми проводили, цей весь комплекс задумів, які ми розглянули, натякнуло нас на думку про те, що у нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати. І цей варіант полягав в тому, що ми мали в найкоротший термін нанести противнику максимальних втрат, випустити з нього кров для того, щоб він відмовився від подальших дій на більшій території України. І це спрацювало. Ми вимушені були за рахунок навіть залишення певної частини території витягувати противника, відтягувати його тили, відтягувати його резерви і просто-напросто палити його в тих містах, де техніка зупинялася і чекала, поки через 2 доби приїде до них заправлятися. Це, скажімо так, такі деталі. Ворог часто просто знищує все, руйнує. Чому у нас такі різні тактики? Відповідь от очевидна, тому що вони загарбники. Вони йдуть, щоб знищити наші домівки, вбити наших жінок, вбити дітей, зробити так, щоб ця земля ніколи не була радючою. Ось таку тактику вони використовують. Гірше за все, що я знаю, що в них є для цього можливості зробити саме так. У нас дещо інша тактика і дещо інша стратегія. Витрачати уйму боєприпасів для того, щоб зруйнувати свою власну інфраструктуру, нам немає сенсу. Ми рахуємо кожний снаряд, кожну міну і кожне людське життя. Тому намагаємося діяти ось так. А вони діють як орда. Це правда. Для них людське життя нічого не варте. Розумієш, навіть виходячи з того, що ми
бачимо по кількості їхніх втрат, і щоб там, яку б там мову там не вели, що там чи завишено, чи не завишено, просто подивитися, що там залишається на полі бою, де б такі втрати зупинили би будь-яку країну від подальших дій. От будь-яку країну зупинили би. 15 тисяч втрат в Афганістані фактично поставило на коліна Радянський Союз. Зараз цифра втрат Російської Федерації набагато більше. І воно не зупиняє. І висновок тільки один, що, мабуть, це найдешевше, що є в цій країні. Це людське життя саме. Це найдешевше, що може бути. У нас же навпаки. Це саме дороге. Як перемогти такого ворога? Як його перехитрити? Що нам вже вдавалося і не один раз. Насправді, військова наука, вона досить обширна. У кожної перемоги є свої складові. Скажемо так, що багатько є, от якби було то. Поки що багатько чого ще не вистачає. І я бачу, як можливо це зробити. Бачу, що для цього необхідно зробити, але знаю точно, що до перемоги ще дуже великий шлях. Дуже великий і складний. І я сподіваюся, що Бог буде на нашій стороні і перемога буде обов'язково за нами. Але знову ж таки повторюся, що і станом на сьогоднішній день, і те, що відбувається, і те, що ми тримаємося, це українські люди. Український солдат, український сержант, український офіцер, які щодня гинуть, щодня калічаться, але тримають свої позиції. Десь важче, десь легше. І сьогодні вони роблять цю перемогу. Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір. Це наш український народ, який був поставлений в такі умови, коли він чітко розумів, що люди з території Російської Федерації або з Білорусі свідомо прийшли вбивати його жінку, вбивати його дітей, прийшли знищити його будівлю. І ці люди, переповнені ідеєю захисту своїх рідних, близьких, своєї землі, вони зробили це. Ну і, звісно, командири, яким вони вірили. Командири, які вірили своїм командувачам. Командувачі вірили, відповідно мені, що ми приймаємо саме правильне рішення, саме такі, які є. І, на жаль, як наслідок, хотів би сказати про те, що ми втратили в цей момент дуже багато людей. Дуже багато солдат, сержантів, кадрових командирів, в яких були навички, в яких був досвід. Але це, скажімо так, особливість будь-якої війни. Війну починають кадрові військові, закінчують вчителі, інженери, бухгалтери. Ну, що, в принципі, зараз відбувається. Я дуже сподіваюся про те, що з часом не тільки оця складова людське життя і людське здоров'я будуть основою цієї перемоги, а й будуть використання передових технологій, використання більш ефективних снарядів, більш ефективної техніки. Ми прийдемо до цього обов'язково. І обов'язково переможемо. Але знову ж таки хочу сказати, що поки що все тримається на плечах саме оцих простих людей. А якщо казати про наші перемоги, які вже є за цей рік? І знову ж таки, ці перемоги, які були, вони всі були здобуті саме життями наших українців, які поклали своє здоров'я, звільнюючи Херсон, поклали своє життя, які поклали своє життя, звільнюючи Чернігівщину, Сумщину, і Київ, в тому числі і Київщину. Детально, я гадаю, що ми обов'язково всіх цих героїв згадаємо. І детально, як воно відбувалося, погодинно, посекундно, ми для себе це з'ясуємо. Але роботи в нас ще дуже-дуже багато. Як ви ставитесь до історичного дня, коли потопили крейсер «Москва»? Яке це значення має для України, для українців, для цієї війни і для історії? Ну, скажімо так, нас цікавило, як військових, зниження, а в перспективі і повністю, скажімо так, позбавлення Чорноморського флоту Російської Федерації будь-якої активності у Чорному морі. І для цього у нас
були деякі можливості, і для цього у нас був, скажімо так, досить невеличкий шанс ці можливості використати. Потоплення самого крейсеру «Москва», воно, звісно, має для нас, в тому числі стратегічне значення, але ж все ж таки це повноносій крилатих ракет. Але відповідаючи на запитання, чи повністю ми виконали свої плани, то хочу сказати, що поки що ні. Таку роботу ми продовжуємо. Ми обов'язково доберемося і до Григоровича, і до Ессена, і до Самума, і до решти, ну, скажімо так, питання часу. А ось символічне значення для підняття духу українців. Ну, для підняття духу українців, мабуть, да. Москва на дні. Да, мабуть, да. Ну, для нас, ще раз хочу сказати, що військові зробили свою роботу, яку мали зробити. Віце-адмірал Нійшпапа мені сказав, що Москва не мала там бути, бо це океанічний корабель і його місце не в Чорному морі. Знову ж таки, крейсер «Москва» – це як оці величезні колони, які рухалися в бік Київської області. Небоязнь супротиву, неможливість уявлення того, що Друга армія світу може бути кимсь уражена або знищена, затягнули ці колони під Київ, які ми спалили, і так само затягнули це ржаве корита безпосередньо в зону ураження. І, відповідно, ми мали скористатися чим шансом. Ну, і українці, вони такі, що вони цього шансу вони не упустили. А вони такі самовпевнені. Да, паралельно з тим, там іще дещо, дехто і дещо там нормально получили, там, ну, залишимо поки це історії. Говорячи про крейсер «Москва», не можна не сказати про Зміїний. Яке його стратегічне значення для України? Ну, дивіться, стратегічне значення досить просте. Нагадую тобі, що кордони України саме проходять і економічна наша зона простягається навколо, насамперед, острова. Навколо острова Зміїний. Тобто він, ну, має залишатися територією України, ну, в будь-якому випадку. Чи має він стратегічне значення як вузол оборони? Я би сказав, що на сьогоднішній день ні. Тому росіяни зробили дуже величезну помилку, коли позатягували туди людей, позатягували туди гармати, позатягували туди ракети і думали, що вони там організують військовий гарнізон, а він там буде існувати. Ну і цей військовий гарнізон відомо скільки проіснував. Але зробити так, щоб противника там не було, це була наша задача. Чому? Тому що засоби протиповітряної оборони, які туди були росіянами доставлені, вони досить серйозно перекривали собою територію України. Ракети протиповітряної оборони могли долітати на досить значну територію, що затрудняло дії нашої авіації. Тому зробити так, щоб там нікого не було, це дуже добре. Вибити росіян звідти було, ну, вкрай важлива задача. Цей рік всім запам'ятався жестами доброї волі, так званими. Вони пішли з Київщини, вони пішли з Харківщини, з Херсонщини, але пішли то в лапках, вони самі не йдуть. Як примусити ворога піти? Для цього є командири, які мають думати і саме приймати вірні рішення. Для цього мають бути створені умови, мають бути забезпечені боєприпасами, технікою, озброєнням. Для цього мають бути безліч інших обставин, але все це можна робити. Все це описано в безлічі підручників. Звісно, в кожному випадку свій варіант тих чи інших дій. І можу запевнити, що саме українські воїни – це ті люди, які можуть це зробити. Можуть. Єдине питання, що їм для цього потрібно. Для того, щоб це зробити найшвидше. І ми знаємо, що для цього потрібно. Ми знаємо, що потрібно для того, щоб звільнити Крим, що потрібно для того, щоб звільнити Донецьку область, Луганську область. Але це дуже-дуже великий, скажімо, такий об'єм роботи, який швидко не зробиться. Ви вже сказали, ви знаєте, і ви просто ідете Да. і робите свою роботу. Да, І у нас абсолютно. буде Крим, у нас буде Донецька, Звісно. Луганська область. Звісно, обов'язково. Від вас це чути особливо приємно, надихаюче і надає спокій. Так, у мене такі відчуття, коли від Залужного чуєш, що все буде обов'язково. Мені запишуть дітки в листах. Я обов'язково повернуся до своєї домівки. Я обов'язково допоможу відбудувати свою школу. Цікаві листи пишуть діти, які жили в Лисичанську. Дуже цікаве. Тому ми це зробимо обов'язково. Для них.
А які з дитячих листів вам найбільше запам'ятались? Ну, мабуть, ті листи, які були адресовані Святому Миколаю, але чудовим способом вони потрапили до мене. І наскільки мені було приємно бути Святим Миколаєм для цієї невеличкої кількості дітей, це неможливо просто. Але це вже не діти. Це настільки серйозні, я гадаю, як от прямо біля цього столу, як от хлопчина, Ілля його, по-моєму, звали, йому там років, мабуть, 4. І він мене за руку відвів, каже, я хочу, окремо поговорити з вами. Десь років 4-5. І він каже, нагніться, каже, я вам на ушко скажу. Каже, ми точно повернемося в Маріуполь? Я говорю, да. Каже, а коли? Я кажу, да в цьому році. Кажу, Миколай це попросив, каже, тоді прошу. Тобто діти таки просять? Да. Просять Залужного, як Святого Миколая, повернутися в Маріуполь скоріше. Це дуже, Це надихає. до сліз. Так. Як журналіст люблю пригадувати особисті враження і ніколи в житті не забуду Северодонецьк, коли ми зайшли в лікарню, і я побачив маленького хлопчика, йому було 5 років, і я привітався з ним, і він відповів мені, мене звати Петрович, мені 5 років, моя мама пропала. Мама пропала, вояки забрали. І я ось вже майже рік пам'ятаю голос цього хлопчика і без сліз просто не можу дивитись на це відео. От як ви ставитесь до того, що наші діти опинилися на війні? Це, мабуть, найгірше, що є от у обличчя війни. Це найгірше, що тільки може бути. Це відбувається у 21 столітті, і це дійсно правда. І це дійсно ми повертаємося до того питання, чого до нас прийшли росіяни. Це саме про те, що прощати і робити якусь поблажку ворогу не потрібно, бо страждають саме ті, які не можуть страждати теоретично, вони не можуть себе захистити. Це неможливо просто. Страждаючі діти, це дуже... Це не вписується ні в яку, ні в теорію, ні в що. І це знову ж таки підштовхує до того, що потрібно максимально викладуватися і воювати, вбивати ворога. Бо вони не вважаються ні з чим. Абсолютно. Можна поїхати в Харківську область, подивитися, як виглядає Ізюм, як виглядають села між Ізюмом і Слов'янськом. Ось він. Російський мир, який пройшов. Так, ми бували, бачили Салтівку, бачили Ізюм. Це просто страшно. Це геноцид українського народу. Ось і вся відповідь. Чи очікували ми військово, що буде саме так? Мабуть, таке очікувати це, мабуть, щось таке більше з захворюванням голови, але це є. І це, на жаль, відбувається. Я собі уявити не міг, що це буде кам'яна пустеля, в якій прийдеться вести бойові дії. Да, я бачив, що відбувається в Сирії. Да, я бачив, що стало із Чечнею. Але уявити, що це буде в Україні, я не міг. Але, на жаль, це я. І це ще один стимул для того, щоб битися і боротися. Мені цікаво, чому ми такі різні? Ось, здавалося, був Радянський Союз, жили поряд. І зараз колосальна різниця. Українці і росіяни – це просто дві різні планети. Скажімо так, це, мабуть, одна з головних помилок, в тому числі і керівництва Російської Федерації, що вони думали, що коли вони сюди прийдуть із гарматами, ракетами, танками, українці будуть зустрічати їх із хлібом і сіллю. Але забули історію про те, що українці – це народ, який завжди бореться за свою свободу. І не тільки за свою свободу, і за свою землю, ще раз повторюсь, за свої сім'ї, за своїх дітей, за свою домівку. Вони будуть воювати, а не воюють. І в цьому у нас основний феномен. І саме народ України дійсно є справжній герой. А що з росіянами не так? А з росіянами трошки не так. Росіяни думають, що українці – це такі ж самі, як вони, але трошки, мабуть, як вони нас називають, там, фашистами, там, неонацистами чи ще якимись. Але більшість із нас така ж сама, як вони. На практиці виявилось не так. А може секрет в тому, що у нас більшість бійців не є військовими з радянських часів, і вони інакше мислять, інакше приймають рішення. І тому нестандартно діють, Росія не може передбачити.
Дім, от все, що я, як генерал Валерій Залужний, намагався зробити в Збройних силах і продовжую намагатися, і буду далі вести з цим боротьбу, я намагався зробити саме головне – змінити культуру в Збройних силах України. Змінити їх, щоб слухати думку свого підлеглого, щоб відноситися до свого підлеглого як до людини, щоб нормально вибудовувати відносини між людьми у Збройних силах України. І цим ми корінним чином відрізняємося від радянської армії. Звісно, для того, щоб це зробити все повністю, потрібен буде нам час. Потрібен буде. І скільки від цього часу потрібно буде, ми побачимо по результатам, яких ми досягнемо. Але те, що ми вже не такі, як Збройні сили Російської Федерації, це вже величезний для нас плюс. І саме ця культура нова, яку ми намагалися запустити в Збройних силах України, саме ця культура об'єднала навколо нас і генералів, і командирів молодшої ланки, і саме головне солдат. От вдалося об'єднати не повністю. Є ще там дисбаланси поки що. Об'єднати навколо однієї мети – побороти сильного ворога. Тобто ми більш молоді, креативні, Да. сміливі, Да. відверті, патріотичні. Да. Більш розумні. І у нас є ідея. Ми воюємо за ідею, а не просто так. Да. Слава Богу, я не служив в радянській армії. Спілкувався. До речі, це, мабуть, щастя для України велике, що ви не служили в радянській армії. Дім, але повір мені, це формально. А я тобі скажу так, що не хочу там оцінювати насамперед діяльність своїх попередників. Це буде досить некрасиво з мого боку, але ця радянська армія, вона жила в Збройних силах України довго. І ще там десь є відголоски. Ну, ще не до кінця, скажімо так. Вона завершила своє існування. Тобто ваша робота зараз, окрім війни, це ще знищення усього радянського в прямому і переносному сенсі всередині армії української. І, ну, це зараз вже, розумієш, коли йдуть важкі бої, коли куча процесів взаємопов'язані один з одним. Це дуже важко зробити. Але мої підлеглі знають це. Якщо я десь знайду трошки представника якоїсь радянської армії, десь там на будь-якому посту, я довго розбиратися не буду. А можна якийсь такий більш живий приклад для нашого глядача, який не розуміється на військовій справі, і от на якомусь людському прикладі, як ви все це радянське гоните геть? Дім, не буду тут зупинятися. Росіяни, до речі, вони досить багатько написали про те, чим відрізняється українська армія від російської армії. Там дуже є цього багатько. Солдат або сержант, який знаходиться на передовій, для нього великою працею не буде позвонити до головнокомандувача. Такі випадки бувають. І сказати про те, що в такій-то точці треба нанести вогневе враження. І такі випадки є. Ну, це як один із прикладів. Тобто український солдат може подзвонити навіть вам, якщо буде дуже треба. Умовно, так. Умовно, так. Росіяни дуже важко доносять інформацію доверху, і це займає великий час, так? Десь чимось нагадує царську армію. Царська армія – це феодальна армія. Ось такі відносини зберігаються. Ну, принаймні, те, що ми бачимо по полю бою, те, що ми бачимо навіть у цих перехопленнях, де йдеш туди, вб'єш командира 3-ї роти, забираєш його радіостанцію і йдеш далі, якщо не повернешся, тебе пристрелить прийде інший. Ну, це ж, скажімо так, навіть не феодалізм, а більше, я навіть не знаю, де це воно. Ось такі. Ми такі методи не використовуємо. Ці прогнози в медіа, коли деякі експерти так звані давали там 96 годин, наприклад, Україні. Ви коли ці прогнози бачили, як оцінювали їх? Я не перевантажую свій мозок переглядом різноманітних цих таких різних моментів. Я знав, що мені потрібно зробити. І я знав, що якщо я цього не зроблю, може бути трошки по-іншому. Тому я і мій колектив, і командири працювали саме над тим, щоб не дати можливість це зробити.
Ви кажете, ви не завантажуєте мозок читанням всілякого в інтернеті, Да. да? Тобто меми про вас, пісні про вас, картини про вас. Ви все це дивитесь чи ні? В соцмережах? Тільки у тому випадку, коли люди інколи мене спамять, десь вони це знаходять і перекидують мені, у кого є мій там номер телефону, тоді вже я вимушений це дивитися. Наприклад, у Херсоні, у Чорнобаївці я бачив графіті «З нами Бог» та «Атаман Залужний». І таких графіті дуже багато в Україні. Ви стали всесвітньо відомим. Під час війни це допомагає чи заважає? Я би сказав, що навіть не так би і не допомагає, не заважає. Це самого мене заганяє в такі рамки, коли я вимушений. Це такий, скажімо так, додатковий стимул працювати над собою і, мабуть, не розчарувати сподівання людей. Він дуже сильно так підстягує, скажімо так. А як ваша родина на це реагує? Нормально реагує, тому що, знову ж таки, хочу сказати, що родина мене з 14-го року майже не бачила. Я комусь розповідав, не пам'ятаю кому. Розкажу кому. Головнокомандуючий Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Я говорю, я влітку, в липні 14-го року поїхав. Повернувся там через 3 місяці на 2 неділі. Знову поїхав. Повернувся через 9 місяців. І вони мене не бачили. І до цього, скажімо так, звикли. Валерію Федоровичу, про вас можна почути на російському телебаченні, і що дуже дивно, можна почути, як вони визнають ваш військовий талант. Бесспорно талантливейший генерал. Это все признают, а наши признают, это талантливейший военачальник. Ну, надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Ну, это надо признать. Это вот просто не обязательно даже стратегом быть, чтобы видеть, что вообще он талантливый мужик, вот в смысле военного дела. Он интересные комбинации это придумывает. Ну, то сказать, надо это признать. Що ви відчуваєте, коли бачите, що ворог вас поважає? Тим завжди відповідаю на це запитання дуже просто, особливо людям, які намагаються сказати свою там шану відносно до мене, або запитують такі речі. Я завжди кажу, що я просто на своїй роботі. Я просто роблю свою роботу і не більше того. Жодних ніяких почуттів, жодних ніяких інших емоцій, окрім того, що ти маєш робити те, що маєш. І все. Ну, як оцінюють вороги, це, скажімо так, якщо це позитивна оцінка, це дещо приємно. А коли 25 лютого Володимир Путін звернувся до українських військових, Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться. як для вас ця інформація сприймалась тоді? Дім, скажімо так, я особисто президента Росії, не дивлюся його виступу, не читаю його якісь висказування, тому мене це не стосувалося, я навіть не звертаю просто на це увагу. В Росії є одна людина, є один начальник, якого я постійно читаю. Зараз його, на жаль, немає. Принаймні, він нічого свіжого не публікує, але цю людину я читаю, і мені цікава його думка як військового. Решту Хто це? генерал Герасимов. Цього ворога не можна недооцінювати. Да, він сильний, він коварний, він, скажімо так, непередбачуваний навіть. Одним словом, це сильний ворог, якого треба, до речі, нам, військовим, також поважати. Навіть поважати, да? Навіть поважати. Задля перемоги, так. До початку вторгнення повномасштабного я бачив в одному міжнародному рейтингу нашу армію українську на 25-му місці, а перед інтерв'ю подивився вже 15-те. Як можете це прокоментувати? Скажімо так, до всіляких рейтингів я ставлюся вкрай негативно. Це слово, яке я ненавиджу. Особливо, коли воно стосується оцінки Збройних сил України. Але разом з тим, такий підйом вверх, він каже про те, що, мабуть, ми на своєму місці і робимо те, що потрібно. Ми, це я кажу про солдат, кажу про сержантів, про офіцерів, про генералів, які всі разом робимо таку надскладну і важку, але вкрай необхідну справу для нашої держави. До речі, повертаючись до суб'єктивності рейтингів,
Хтось там казав, що на нас нападає друга армія світу. І мені здається, зараз всі бачать, що рейтинги треба ділити навіть не на 2 і не на 3. Скажімо так, мабуть, був хороший потенціал, але він не зміг реалізуватися в силу об'єктивних і суб'єктивних причин. Але про це можна вести розмову довго, і я вважаю, що це мають росіяни розібратися самим собою. Нам це не потрібно. Нам потрібно якнайшвидше цього бойового потенціалу позбавити, якнайшвидше їх знищити. Ви дуже добре знаєте історію світових війн. З якою війною ви б порівняли сьогоднішню війну? У кожної війни є свій масштаб. Тобто вона відбувається на певній ділянці фронту. Ось цей масштаб зараз, який є, він відповідає і Першій світовій війні, і Другій світовій війні. Тож станом на сьогоднішній день лінія фронту для Збройних сил України 3750 кілометрів. Це дуже багато. Це як у Другу світову війну? Абсолютно вірно. Кількість боєприпасів, які використовуються нами і використовуються противником, він повністю співпадає. По кількості сил, можливо, ще станом на сьогоднішній день ще трошки менше, чим ті фронти, які були. Але по цим ознакам вже можна прирівняти. І що більше за все в голові не вкладається про те, що я особисто був впевнений, що війна такого масштабу, вона неможлива в 21 столітті. І навіть наші західні колеги були в цьому впевнені, що такого масштабу війна, вона, мабуть, не може такого бути. Але ми почали супротив. Ми почали воювати за свою країну. Тому війна у таких от масштабах. І мені здається, цей наш неймовірний супротив вразив весь світ. І мені здається, що ставлення за рік кардинально змінилося. До України, до українців, до українських Збройних сил. Їм абсолютно вірно. Будь-яка розмова з ними починається з того, що вони завжди кажуть, що ми преклоняємося перед мужністю і героїзмом ваших солдат. Це те, з чого починається розмова. Розмова закінчується кожна. Слава Україні! Героям слава! Так. Для них це, мабуть, відкриття в якомусь сенсі. Наша перемога. Що це і якою ви її бачите? Наша перемога є однозначно звільнення усієї окупованої території України. Вся територія має бути звільнена. Але цього ще мало. Україна як держава має зробити усе, щоб все, що відбулося і розпосилося 24 лютого 2022 року, ніколи в житті не повторилося. Це має бути відбудована така військова інституція, яка ніколи, принаймні не настільки, скільки будуть хотіти українці жити в мирі і спокій, ніколи дасть можливості росіянам повторити все. Тобто перемога – це для нас звільнена територія і потужні, надсучасні, мабуть, навіть і великі Збройні сили України, боєздатні, які не дадуть можливості Російській Федерації повторити те, що відбулося, і те, що відбувається зараз. Оце і є тоді перемога. І світова історія знає держави, які живуть і завжди показують свою поведінку про те, що краще не чіпати. От держава Україна має стати саме такою державою. Ізраїль? Звісно. У вашому баченні ідеальна українська армія, яка зможе забезпечити спокій і мир для всіх українців. Як це виглядає? Діма, в мене є таке бачення. Воно опрацьовано, і зараз ми вже навіть почали розглядати ці варіанти, в тому числі і в Комітеті національної безпеки і оборони. Повір мені, нам допомагають наші партнери оцінювати ризики, будувати майбутні спроможності. Воно все для мене, картинка ця чітко ясна, як воно має бути. І ще така особливість про те, що паралельно з тим, як ми ведемо боротьбу з нашим ворогом, вже потрібно працювати і над цим питанням. Тому що дуже важко змінювати законодавство, дуже важко змінювати функціонал тої чи іншої структури. Це величезна робота. Її вже треба зараз переводити. Так, моя особиста думка. Я ще чув таку думку, що воюємо ми, відбудовують діти, живуть онуки. Скажіть, у нас це буде так, чи ми зможемо пришвидшити час, і щоб вже ми і наші діти встигли пожити, а не тільки воювати і відбудовувати?
Дім, повторюся про те, що мені, як військовій людині, яка знає саме лише військове питання, скажімо так, для мене зараз питання – це питання ресурсів основне. Але ж я знову ж таки живу не на Луні, я чітко розумію, якими ресурсами володіє і світ, і Російська Федерація, і коли вони можуть бути в Україні. Тому це поки що питання, скажімо, часу і наполегливої роботи. Але все це можна зробити, і не тільки можна, а потрібно. Нам допомагає увесь цивілізований західний світ. Це нам допомагає, скажімо так, підтримувати баланс, надавати нам сили для того, щоб ми могли себе, перш за все, захистити. Що б ви хотіли сказати мільйонам українців? Я хотів би їм подякувати. Подякувати, що Збройні Сили України саме наповнені цими людьми, українцями. Вони різні за національністю, зовсім різні за своїм характером, але ці люди об'єдналися навколо нашої загальної мети і роблять саме ті речі, які ми сьогодні бачимо. Це прекрасні люди, які заслуговують поваги. Я їм тільки дякую. Ви заторкнули тему об'єднання. Українці змогли стати сильними і непереможними, об'єднавшись. Навіть українці з різними поглядами теж об'єднались. Ми всі стали єдиним живим організмом. І ось у такому стані ми непереможні. І мені здається, якщо ми зможемо зберегти цей стан, то нам ніхто не страшний. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Валерій Федорович, я щиро дякую вам за цю розмову. І особисто скажу, що зараз більше відчуваю впевненість. І почувши те, що ви сказали, мільйони глядачів вже точно розуміють, що ми неодмінно будемо найсильнішою нацією світу і одною з найкращих країн у світі. І неодмінно переможемо. Обов'язково. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава. Дякую.